Головне питання порядку денного – внесення змін до бюджету. Саме для того, аби розподілити кошти для вирішення нагальних проблем району, і зібрались депутати на позачерговій сесії Виноградівської районної ради. Компенсація на вивезення твердих побутових відходів за межі району. Це ми роздали, направили кошти на сільським радам, на сільські ради. Також у них заборгованість по заробітних платах, по відділу охорони здоров'я, по райлікарні у нас закінчились кошти на пільгові медикаменти, на медикаменти. Тобто ми зобов'язані були оперативно спрямувати кошти на ці цілі. Під час обговорень не обійшлось без суперечок, адже не всі були задоволені розподілом коштів. Переважно це стосувалось освітньої галузі. Та врешті-решт депутати порозумілись. Кошти районні обранці виділили на капремонт окремих об'єктів соціальної сфери та на відновлення найпроблемніших ділянок доріг. У нас потреби в освіті десь 260 мільйонів. Ну, звичайно, що всі задоволені бути не можуть. Ми задовольняємо в першу чергу нагальні потреби, де у нас там аварійність є. Зараз будуть за ці кошти проведені поточні ремонти та капітальні. Це Букове, Королево, Теково, Підвиноградів і Фанчиково. Поточні ремонти, ямкові, так, і де є ці проекти, там буде капітальний ремонт. Ще одна проблема, яка турбує жителів району – величезні затори великовантажного транспорту при під'їзді до КПП «Дякове». У нас нагромаджуються фури на під'їзді до цього КПП. І ця черга формується в селі, в межах населеного пункту. І там, ну, ви розумієте, коли кілька годин чи навіть діб стоять машини, у вас під двором ні виїхати, ні заїхати, ні на вулицю, ні діти не можуть вийти. Тобто там існує проблема. Під час виїзної комісії спеціалісти «Рукавтодору» та представники Нацполіції запропонували схему, яка тимчасово вирішить питання. Вони просять затвердити це на сесії районної ради. Ця схема просто передбачає місце відстою перед селом Бота і відповідно розставлення відповідних знаків для того, щоб ці легковантажні автомобілі рухалися в тому напрямку, якому було запропоновано цією комісією виїзної. Також під час засідання затвердили статут Королівської селищної лікарні.